Новий транспортний гібрид. Літаки і човни, автомобілі і вертольоти інженери вже схрещували. Цього разу французькі мічуріни поєднали потяг і літак. Це лише проект, але ним вже зацікавились інженери Боїнга. Ідея така: ви сідаєте у спеціальний залізничний вагон. Він довозить вас до аеропорту. Поки провідник готує вам чай, колеса знімають, а сам вагон пристібають до крил з двигунами. Конструкція злітає і долає пару тисяч кілометрів до іншого аеропорту. Там відбувається зворотня операція. І от туалети вже зачинені, санітарна зона перед наступним залізничним вокзалом. Швидко і без пересадок. Такий транспорт буде вміщувати 160 пасажирів, а льотні характеристики вагону з крилами обіцяють бути не гіршими, ніж у сучасних пасажирських боїнгів. Щоправда, пасажирів «Укрзалізниці» проєктом навряд чи здивують, адже вони у путі і так перебувають у зоні постійної турбулентності. Новий тип електростанції розробили англійські вчені. Вона діє за принципом фотосинтезу. Цей процес відбувається в зелених листях. Під дією сонячного світла рослини переробляють вуглекислий газ на цукри, тобто еквівалент енергії. Побічно у повітря виділяється кисень, а вуглець йде на будову рослини. Фотосинтез вчені імітують вже давно, але його коефіцієнт корисної дії не перевищував 2%. Англійці додумалися додати у процес природній прискорювач – фермент гідрогеназу, і ефективність штучного фотосинтезу збільшилася в кілька разів. Поки створено лише експериментальну установку, однак її перспективи величезні. По-перше, паливо і електроенергію можна буде видобувати просто із повітря і сонячних променів. По-друге, такі заводи забиратимуть із атмосфери парниковий CO2 і насичуватимуть її киснем. Запоріжжю і Маріуполю точно варто прислухатися. Золоті скарби Римської імперії знайшли італійські археологи. У північному містечку Комбо розбирали старий театр. Раптом із землі випала посудина. Робочі побачили в ній золоті монети, зроблені 1500 років тому. У цей час Римська імперія доживала свій вік. Вже нині скарб оцінюють у кілька мільйонів євро. Втім, їхня історична цінність не менша. Гроші збереглися дуже добре, і їх передали на дослідження у музей. Про психічний стан людини, яка знайшла монети, ЗМІ не повідомляють. Але кажуть, у Комбо вже бачили археологів, які терміново прилетіли з Палермо.